Відповідь кремлівським пропагандистам та руйнування міфів. Кримська родина та Український культурний фонд презентували перший у світі посібник з історії Криму та кримських татар. В ньому і про етногенез корінного народу, і про історію півострова з античної доби аж до часу російської окупації. Крім історики, в посібнику є й доробок правозахисників про злочини окупаційної влади. Втім, головна мета – розповісти спільне між українцями і кримськими татарами, кажуть автори проєкту. Посібник вже надруковано накладом 1000 екземплярів, по 500 книжок українською та кримсько-татарською. Втім, попит значно більший. Про спільну історію, ідентичність та руйнування історичних міфів далі у сюжеті. Від античності через Кримське ханство і до сучасної України. Перший у світі посібник з історії кримських татар об'єднав дослідження істориків Гульнари Бекірової, Андрія Іванця, Сергія Громенка та Бекіра Аблаєва. Від перших поселень на півострові до утвердження як корінного народу України. Ми порушили перед самим себе ж великі, на моє переконання, актуальні питання. Кримські татари і українці – споконвічні вороги чи союзники? І саме в цьому розділі, в цьому посібнику ми детально аналізуємо історію українсько-кримсько-татарських політичних і культурних відносин. Ми говоримо про етногенез кримсько-татарського народу, про його статус як корінного народу. Осягнути історичний спадок кримсько-татарського народу – половина роботи. Тепер потрібно пояснити його всім українцям, каже співавтор проєкту Андрій Іванець. Це означає руйнувати міфи, які насаджували московські історики, про буцімто споконвічну ворожнечу між українцями та кримськими татарами. Звісно, що історія корінного народу в Криму – це насамперед його такий історичний спадок. Але оскільки кримсько-татарський народ є найбільшим корінним народом в Україні, народом, який є співтворцем української політичної нації, то це його спадок, він має бути відомим, зрозумілим і для всіх інших громадян України. Розділ про сьогодення передусім стосується репресій проти кримських татар та незгодних з окупацією. Тому ключовою темою є порушення прав людини на півострові та необхідність дотримання політичних прав корінного народу в Україні, каже Юлія Тищенко, яка опікувалася періодом сучасності. Ми намагали для цієї аудиторії ще внести і поняття, пов'язані з правами людини і їх потребою забезпечення, з правами корінного народу, з тим, приміром, що таке міжнародні санкції, як певні елементи режиму стримування, які ключові рішення були ухвалені і чим, приміром, навіть там корінні народи можуть відрізнятися від національних меншин. Посібник у 200 сторінок, по суті, вижимка з багаторічних досліджень фахівців з історії кримських татар. Аналізуючи багатосотлітню історію власної державності, співавторка підручника історик Гульнара Бекірова наголошує, зараз кримські татари як ніколи потребують повернення політичної суб'єктності. Крымско-татарский народ, коренной народ Крыма и Украины, государство, образующий этнос, сегодня, я надеюсь, находится на стадии, несмотря на все наши проблемы и сложности, возвращения своей политической субъектности. Мы все выступаем за то, чтобы крымские татары и Крым превратился в автономию крымско-татарского народа на своей единственной исторической родине. И это наш, такой интеллектуальный вклад. 500 екземплярів українською мовою вже надруковані. Але до авторів з громадської організації «Кримська родина» надходить чимало заявок від нових бажаючих. Переважно це школи та бібліотеки. А відповідальний за шкільну та дошкільну освіту в Міністерстві освіти та науки Юрій Кононенко рекомендує вчителям і самим користуватися цим підручником. Невдовзі очікується відповідний дозвіл від міністерства. Ми часто рекомендуємо закладам освіти проводити певні заходи, пов'язані з минувшим і сьогоденням кримськотатарського народу. І, звичайно, що маючи в руках такий посібник,
це буде робити набагато і набагато легше. В українців та кримських татар спільна не тільки держава, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров, а й те, що століттями нашу історію писали окупанти. Тепер, маючи універсальний історичний посібник, треба якнайшвидше розповсюдити його серед співвітчизників по всьому світу. До того ж, кримсько-татарський наклад принципово оформлений латинкою. Думаю, що буде перевидання. Ми охоплюємо зразу всю нашу кримсько-татарську діаспору. Я вже не мрію про інші тюркські етноси, в яких мова дуже близька до кримсько-татарської, але в Румунії, Польщі, в Литві, в Туреччині кримсько-татари будуть читати однією мовою, оскільки один алфавіт латиниця. Це дуже важливо. Перевірити свої знання та набути нові можна на освітній платформі Більгі. Тут і лекції про історію кримських татар та Криму різних часів. Їх можна вивчати за розділами в залежності від доби. А різноманітні онлайн-тести дозволять закріпити отримані знання.